Ансамблю «Асамблея». Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи часто ви приїжджаєте з такими концертами? Я розумію, це не перший наш досвід? Так, це не перший наш досвід. Вже більше як 4 роки ми регулярно з Надією Іванівною влаштовуємо такі концерти для цих діточок. Переважно у вас яка публіка? Публіка дуже різна. На державній роботі, це в Національній музичній академії, це люди різні, і пенсіонери, і студенти, і просто люди, які зайшли з вулиці. І також є й комерційні замовлення на корпоративи, весілля. А для дітей, тобто, чим відрізняється це якось? А ваші концерти, так? Можливо, чи програми? Ця публіка, я вам скажу, вона найбільш вдячна. І це дуже приємно, що ці дітки, вони долучаються до класичного мистецтва. Зараз наша країна переживає дуже важкі часи, і разом з тим дуже важкі часи переживає класичне мистецтво і культура. І тут дуже важливий цей процес виховання і адаптації цих діточок в суспільстві. Цей інтернат – це дуже гарна установа, з якої потім більшість цих дітей виходить повноцінними членами нашого суспільства, культурними і освіченими. Я хотів би приймати участь в цій справі, не можу сидіти, склавши руки, коли країна потребує того, щоб хтось щось робив. Я хочу щось змінити в цій країні і вирішив почати з себе.